смерть Росії на сцені театру Заньковецької. Провокативну виставу про загибель сусідньої держави до Львова везуть литовці. Львів'яни матимуть змогу на власні очі побачити постанову одного із найвідоміших режисерів сучасності Еймунтаса Някрощуса. Митець презентує п'єсу Олександра Пушкіна «Борис Годунов», в якій покаже справжнє обличчя Росії. Адже, як відомо, свого часу твір пройшов жорстку цензуру царського режиму. І Микола І навіть заборонив її через надмірну політичність. Що ще підготував автор перформансу, розкажуть мої колеги. Провокативна і суперечлива. У Львові литовці представлять виставу «Борис Годунов» за відомою п'єсою Пушкіна. Один з найвідоміших режисерів Європи Еймунтас Някрощус переосмислив добре відому розповідь і крізь призму історії хоче продемонструвати справжнє обличчя сучасної Росії. Отож, вистава розкриває всю суть державного устрою нашого сусіда, яке, до речі, майже не змінилось дотепер. Адже замість царя в них є президент, а народ і досі мовчить від страху. Коли я чую це ім'я режисера, мене сама назва п'єси вже не цікавить. Мене цікавить, що він зробив з цим твором. Що цей світовим ім'ям режисер, вистави якого викликають аншлаги, коли вони їздять на гастролі по світі, зробив з виставою. Вистави зіграють литовською мовою. Тим, хто потребує перекладу, дадуть спеціальні технічні пристрої, які синхронно все перекладатимуть на українську. Втім, театрали зазначають, хто знає сюжет, може спокійно все слухати в оригіналі. Через те, що в основі постановки лежить п'єса Пушкіна, це викликало певне обурення зі сторони патріотично налаштованих львів'ян. І все ж заньківчани в передчутті глибокої інтерпретації і закликають прийти на перформанс від литовського генія сцени і не плутати власні упередження із незнанням. Також означають, що головне не текст, а як ця п'єса буде подана. Одне ім'я Еймунтаса Някрощуса вже свідчить про високий рівень театрального мистецтва. Давно за ним утвердилися епітети «Геній сцени», видатний, визначний режисер сучасного театру, театру 20-21 століття. Побачити перформанс про боротьбу за владу можете і ви 16 березня у стінах театру Заньковецької. Додамо, що це одна із постановок театрів, яких запрошують до себе в гості заньківчани у рамках святкування свого сторіччя. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин, «Правда тут».